Їх можна впізнати за маруновими беретами. Вони виконують бойові завдання у тилу ворога, з якими не впораються жодні інші підрозділи. Десантно-штурмові війська завжди у повній бойовій готовності і зазвичай першими йдуть у бій. За 5 років війни на Донбасі Україна втратила 5000 таких бійців. Раніше 2 серпня було їхнім професійним святом. Тепер же для України це день вшанування пам'яті полеглих воїнів десантно-штурмових військ. Як країна згадує героїв? Вікторія Блязова далі. З 2014 року 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Це легендарна 79-та десантно-штурмова бригада «Миколаїв». У 2014-му її бійці одними з перших стали на захист України. Слов'янськ, Саур-Могила, Дебальцево, Донецький аеропорт. За незламність духу російські окупанти прозвали їх кіборгами. Вони втратили 67 побратимів і сьогодні вшановують їх пам'ять. Однак людина живе до тих пір, поки про неї пам'ятають. Тому такі дні необхідні, щоб згадувати пам'ять цих людей. Подвиги наших десантників, вони кажуть про себе. Маруновий берет – це крапля крові, яка далася нам дуже важко. Серед тих, кого хвилиною мовчання вшановують нині, і син пані Світлани Дмитро Петухов. Я пришла, потому что он очень ждал этого дня тоже. Он всегда праздновал День ВДВ. Для него это был праздник. Он давно мечтал служить в ВДВ. Так сложилось, что он попал і ушов, як говориться, в небо. Панахида за загиблими та квіти до могил полеглих бійців. Близько сотні людей зібралися на Житомирському військовому кладовищі. Військові, волонтери та родичі загиблих прийшли з квітами, щоб вшанувати пам'ять полеглих десантників, котрі загинули під час війни на сході України. Цей день для українських військових перестав бути святом ще у 2014 році, вважає генерал-лейтенант Збройних сил України, герой України Михайло Забродський. До недавнього часу, ще 2 роки тому, ми знаємо, що 2 серпня це був День військово-мобільно-десантних військ. Але починаючи з весни 2014 року, коли почався конфлікт на сході нашої держави, в цей день вже мало хто святкував, тому що святкувати особливо не було чого. Це був слушний день для того, щоб згадати побратимів, які загинули під час виконання службових обов'язків, під час виконання бойових завдань. Пані Лідія – мама захисника України Валентина Ковалевського. Зізнається, для неї дуже важливо, що шанують пам'ять її дитини. Я каждый раз, когда прихожу к Валюшке, тщательно смотрю, какой цветочек добавился, кто к нему приходил, не приходил. Очень важно, что помнят, что не зря он 25 лет умер. Вшанували пам'ять загиблих героїв у Львові. Там розташована 80-та окрема десантно-штурмова бригада. У військовій частині відбувся реквієм пам'яті за загиблими десантниками. Поклали квіти до меморіалу. Бійці Львівської 80-ї десантно-штурмової бригади брали участь у найзапекліших боях. Захищали Луганське литовище, воювали за місто Щастя та відбивалися у Донецькому аеропорті. За час війни у нас з бригади загинуло 109 військовослужбовців. Це військовослужбовці різного віку, різних посад, і офіцерські, і сержантські, і солдатські. Вшанувальні заходи сьогодні проходять по всій країні. За 5 років війни на Донбасі загинуло понад 5000 десантників. Вікторія Блязова, Заман, АТР. І кожен з тих, хто повернувся з фронту, має що розказати. З одним із таких воїнів, Олександром Погребинським, поспілкувалася наша Олена Стецюк. Про рішення піти на фронт, російську агресію на Донбасі і в Криму, про мир і перемогу. Далі у сюжеті. Він вчився на інженера, працював в офісі, а до професії військового не мав жодного стосунку. Коли прийшла війна, Олександр Погребинський не зміг залишатися осторонь. Візит у військовий шпиталь і спілкування з пораненим бійцем 15-го року став переламним моментом у житті Олександра. Коли я запитав, що йому треба, в чому необхідність є, він подивився на мене і сказав: мені необхідно, купи мені, будь ласка, прапор України і резинові капці, якщо залишаться кошти. І в мене просто, знаєте, такі моменти, коли свідомість
просто перевертається все. Так почалося волонтерство Олександра Погребинського. В 95-й десантно-штурмовій бригаді воювали його близькі родичі. Після поранення дядька, куди йти самому, волонтер не вагався. Теж став десантником. Боровся з контрабандою, брав участь у боях під Горлівкою та боронив адмінкордон з анексованим Кримом. Згадує, провокації РФ були звичною справою. Вони постійно облітали наші позиції впритул до кордону, ось умовного цього кордону, своїми гвинтокрилами, ставали ніби як по-бойовому, провокували. Нічого, я в свою чергу виходив з протиповітряним комплексом «Ігла», ставав так, щоб мене видно було, щоб дати зрозуміти, що якби тут є чим відповісти. Давали зрозуміти, що тут не хлопчики, не мальчики, а бойовий підрозділ, який в будь-який момент готовий дати відсіч. Про те, що й на Донбасі воюють кадрові російські армійці, сумнівів не було, каже учасник АТО. По них працювали російські зенітно-ракетні установки, а російські курсанти захищали дисертації не на полігоні, а в реальному театрі бойових дій. А доводилось їх там бачити, спілкуватись, можливо? Оптику, да, доводилось. Ми тільки через оптику спілкуємося і спілкувалися якби мовою зброї виключно. Проте лише зброєю звільнити країну не можна, переконаний Олександр. Каже, нині триває дві війни – війна артилерії та інформаційна, яка почалася ще раніше. І останню Україна поки програє. Та додає, на мир будь-якою ціною Україна не згодна. Мир – це коли ворог іде з тієї території, на якій він почав війну. А не тоді, коли постраждалий, в даному випадку Україна, просто стає на коліна перед ворогом і здає ще більше територій. Так мир не добувається. Це не мир. Це називається добровільна здача в полон. Та цього військові не допустять, бо це покоління інше, загартоване реальною війною. І сьогодні вже немає купання у фонтанах. Є шана загиблим. Разом із побратимом Олександр за традицією покладає квіти до пам'ятника загиблим воїнам-афганцям. Що цей день означає для вас? Цей день для мене означає, що вже немає в Україні того десанту, який був до 2014 року з купаннями в фонтані. А зараз вони збираються в основному для вшанування пам'яті тих, кого вже з нами немає, тих, які пішли на небо, бо в десанті є такі прислів'я, що десант не помирає, він просто йде на небо. Олена Стецюк, Василь Синіцин, Заман, АТР.